Проведено обстеження, розглядалися два варіанти вирішення даного питання. Це перше, все-таки вилучення авіабомби з місця знахідки, вивезення її в безпечне місце та знешкодження. І другий варіант, враховуючи небезпеки, які вона несе, все-таки знешкодження на місці. На жаль, другий варіант не зовсім підходить, враховуючи щільність забудови, прийнято рішення про все-таки вилучення і транспортування в безпечне місце за межі міста Тернополя із подальшим знешкодженням. Проведені всі заходи з убезпечення, застосовується рідкий азот для того, щоб заморозити підривники. Є два підривника, які на сьогоднішній день в бойовому зведеному стані. Будуть проведені заходи для убезпечення, проведені заходи по перекриванню вулиць міста Тернополя і транспортування за межі міста.